І отже, у мене залишилось 25 хвилин. І я знаю, я колись з пастором Андрієм говорив, питав в нього, як ви рухаєтесь, які у вас зараз там тенденції по проповідям, про що ви думаєте. Він сказав, що ми зараз дуже сильно думаємо, говоримо про хвилу і поклоніння, правильно? І хочу сказати про те, що я розрадів, коли він це сказав, бо паралельно з тим, я зустрів Бога в 16 років. Я не народився в християнській сім'ї, я покаявся, мені було 16 років. І до цього я взагалі жодного відношення не мав до музики. Я не слухав музику, я не любив її, знаєте, коли у всіх були там плеєри якісь там, мені було байдуже на музику, я ніколи не цікавився нею, в принципі. Але коли я покаявся, я прийшов до церкви, там була церква така теж прославлення, дуже схоже, і були музиканти вже. І щось мені так от зачепило воно, хоча я до цього взагалі от жодного пов'язання з музикою не мав. І я підходив, пам'ятаю, до хлопців, які грали, і казав їм, слухайте, хочу десь теж з вами от, просто. І вони кажуть, круто, у нас немає бас-гітариста вже довгий час, тому давай, нам потрібен бас-гітарист. Я людина, яка жодного разу не брала гітару в руки, взяв цю бас-гітару, це був Урал, це не бас-гітара, як зараз, це такий Урал, такий, що капець, коротше, це арматура замість струн, і ми десь її дістали, бо вона, ну, там, дешева була, там, безкоштовна, десь у когось в гаражі, там, ну, там просто, знаєте, я не знаю, як вам пояснити, але це дрова. Я на ній навчався грати, пішов в музичну школу, прийшов до викладача, кажу йому, розпиши мені ноти, де він мені розписав, і я кинув його, я більше туди не приходив. Я за 3 тижні освоїв бас-гітару, і потім почався мій шлях служіння в команді прославлення. Тобто паралельно я з 16 років, я кинув це служіння, ну я навіть і зараз інколи, мені, знаєте, буває там на молитві або десь ще. Але десь от років 15 я служив в команді прославлення. І паралельно цим займався молодіжним служінням. Тому я зрадів, тому що в мене є досвід, я розумію, я дуже люблю хвалу і поклоніння. Я дуже багато над цим розмірковував. Для мене це, знаєте, взагалі, напевно, одна з ключових тем в моєму християнському житті. Тому сьогодні хочу поділитися деякими своїми думками. Я впевнений, що багато з них вони будуть перекликатися з тим, що ви вже говорили. Наскільки я знаю, ви вже другий місяць, да, в цій темі. І по-любому будуть там якісь там ті самі вірші, ті самі думки, можливо. Ну, неможливо, знаєте, прийти і от зненацька раптом сказати щось таке, що ніхто ніколи не чув про хвилу і поклоніння. Вже стільки книжок написано, і це класно, це слава Богу за це, що ми можемо в цьому рухатись, розвиватися. Але, тим не менш, хочу поділитися якимись думками, і навіть якщо вони вже десь будуть співзвучними з тим, що навчають ваші пастори або служителі, то, я думаю, це навпаки буде підтвердженням і таким, знаєте, підбадьоренням, що дійсно це важливі речі. Тому почну з того, що давайте відкриємо Псалом 70, 23 вірш. Давид, найкращий поклонник, якого ми знаємо. В цьому вірші він говорить про те, що радісно вигукують вуста мої, коли я співаю для тебе, і душа мою, яку ти визволив. Дуже короткий, дуже простий вірш, але я саме з нього хочу почати, бо подивіться на нього. Перше, він говорить тут про деякі речі, про які ми далі будемо говорити, але спочатку хочу звернути увагу, що давайте саме уявлення про музику. Коли ми кажемо про хвалу і поклоніння, ми одразу, да, це музика, це пісня. Хто з вас любить співати? Я так почув, що ви така співуюча церква, знаєте, так, молодці, клас, слава Богу. А хто з вас любить музику, гарну музику? Знаєте, багато дискусій, християнська музика, не християнська. Я таким людям люблю задавати питання, нота ля християнська чи не християнська? Або якийсь акорд. Неважливо, головне, що ти вкладаєш в це. Тому, ну, це така порожня дискусія, християнська музика чи ні. І я дуже люблю музику, зараз вже, будь-яку, знаєте, різну. І я думаю, що ви відчували таке, коли ви слухаєте музику, і вона вас торкається. І я зараз не про християнську музику, будь-яка, просто музика. Хто з вас відчував хоч раз мурашки, коли ви чули або слухали якусь пісню, або просто інструментальну музику? Відчували? Так, я зараз повернусь до мурашок. Хто з вас відчував якісь емоції, коли ти чуєш пісню? Знаєте, одна з останніх пісень, яка сильно, прям емоційно мене до сльоз, знаєте, прям, ну, дуже сильно, «Фортеця Бахмут, танці тіла». Ну, ти просто пісня, яку ми перше, коли її послухали з дружиною, ми такі сиділи і ого, а так взагалі можна? Тому що ми розуміємо, що це такі емоції передаються через пісню і такі історії, які, ну, ти просто не можеш пропустити їх. Ви знаєте, що інколи ми так само оцінюємо поклоніння. Прийшли на служіння,
Мурашки сьогодні є? Поклоніння хороше. А, знаєте, промурашило. Сльоза потекла? О, так сьогодні взагалі хай-левел поклоніння. От сьогодні команда молодці, бо я сьогодні аж прослизився. У кого таке буває? Давайте чесно. Інколи буває, ми так інколи міряємо, знаєте, ми приходимо в церкву якусь або на конференцію, ми такі, ага, ну давайте, здивуйте нас. О, ну нормально, да, щось десь зачесалося, сльоза потекла, взагалі класно. І справа в тому, що якщо ми так оцінюємо і так відносимося, то ми потрапляємо в таку, знаєте, пастку. Бо будь-яка музика, вона може викликати ті самі емоції, переживання. Одна історія, яку я хочу розказати, це мені розповідав такий один з впливових молодіжних лідерів прославлення в Україні, не буду казати хто, і він казав, що одного разу він був на Донбас-арені в Донецьку на відкритті стадіону, логічно, стадіону Донбас-арени. І туди запросили Ріанну. Мірова співачка, і дуже видатна. І одна справа, він каже, чути її там кліпи або просто слухати, а інша справа на стадіоні, коли, знаєте, там, не знаю, там 80 тисяч людей, може навіть більше. І це все так оспіває. І він каже, він християнин, він лідер поклоніння, він каже, я чую, як всі співають, там екрани всі ці, вона співає, викладається. І так мурашки, такі емоції. І він каже, в якийсь момент, він подумав про те, що якщо зараз вона на стадіоні зробить поклик до покаяння, весь стадіон просто вийде на покаяння. Звичайна попсова співачка, яка, я думаю, жодного не має конекту з Богом і з поклонінням і так далі, але тим не менше. Це, ви знаєте, емоційність, це такі речі, які... І Давид в цьому вірші, можна його повернути, він якраз про це і говорить, про те, що... Поклоніння – це три в одному. Це те, коли ми поєднуємо три компоненти в одному. Це наше дух, душа і тіло. Так само, як і в багатьох інших сферах. І дивіться, дух означає, що під час поклоніння ми з'єднуємося з Богом. Неважливо, що ми при цьому відчуваємо. Чи ми щось відчуваємо, чи не відчуваємо. В духовному світі, коли ми співаємо, коли ми поклоняємось, ми вже з Богом. Ми вже на небесах. Ти вже там, ти вже в Його присутності. Інколи ти цього не відчуваєш, але це не означає, що це не так. В душевному плані, коли ми говоримо про душу, це якраз емоції. Одна з величезних проблем, я так вважаю, можливо, я помиляюся, але я не помиляюся, одна з величезних проблем нашого суспільства, такого, знаєте, українського, пострадянського, в тому, що ми всі беземоційні. От емоції – це не наша сильна сторона. Ми можемо всередині все переживати, відчувати, радіти, плакати, але зовні ніхто цього не побачить. І знаєте, Біблія навчає нас тому, що нам потрібно розкриватися, відкриватися. Біблія навчає нас, що емоції – це добре. Якщо ти радієш, радій, танцюй, хлопай, плескай, кричи. Якщо тобі сумно, плач, вставай на коліна, я не знаю, ну, показуй це. Біблія про це говорить, і Давид в цьому псалмі також про це говорить. Це дуже важливо підключати емоції до нашого поклоніння. І останнє – це серце. Ви знаєте, для мене серце – це означає, що ми повинні розуміти, ми повинні віддавати собі звіт в тому, що ми зараз робимо. Ми не просто зараз співаємо пісню, ми не просто стоїмо на поклонінні і чекаємо, ну коли вже вони закінчать, а пастор вийде говорити слово. Ми повинні розуміти, що зараз взагалі проходить і... Що відбувається? Що відбувається в духовному світі? Що відбувається з нашим життям от в цей момент, коли ми поклоняємось? І що відбувається навколо? І перший пункт, їх буде всього три. Поклоніння – це причина нашого створення і життя з Богом. Це для того, щоб усвідомити якраз, що ж таке поклоніння. Причина нашого створення і життя з Богом. Ми знаємо багато, я впевнений, що ви багато знаєте про Божу волю, думаємо про це, ми, знаєте, йдемо кудись, рухаємось кудись, ми багато про це думаємо. Але якщо виділити одну основну мету і задачу, чого Бог взагалі нас створив, то це дуже просто буде. Для того, щоб мати спілкування. І не просто спілкування, щоб ми поклонялися Йому, щоб ми шанували Його, щоб ми прославляли Його ім'я, визнавали Його гідність. Поклоніння є природною реакцією творіння, тобто нас, ми з вами творіння, і поклоніння є природною реакцією творіння на те, коли ми зіштовхуємось всемогутнім Богом. В будь-якій формі, в молитві, в поклонінні і так далі. Тому основна причина – це саме те, що Бог створив нас, Він дав нам життя, і Він хоче, щоб ми поклонялись Йому. Іоанна 4, 21-23 вірш.
Дуже відоме місце, коли всі говорять про хвилу поклоніння. Я його теж сьогодні зачитаю. Історія спілкування Ісуса з однією дівчиною. Він каже їй, да, повір мені, жінко, прийде час, коли не будете поклонятися Отцеві ні на цій горі, ні в Єрусалимі. Ви, самаряни, поклоняєтесь тому, чого не знаєте. А ми знаємо, кому поклоняємось, бо спасіння від юдеїв. І найголовніше, звичайно, ключовий вірш, але прийде час і вже прийшов, коли справжні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо таких поклонників шукає собі Отець. Кого шукає Бог? Не працівників? Але ж ми всі служителі. Ну, я думаю, більшість, да? Як часто ми говоримо про потребу в служінні? Про те, що там треба шукати поклик, призначення, треба щось робити, Бог очікує від нас, да? Бог роздає нам дари і таланти, очікує, що ми це примножимо. Набагато частіше, мені здається, ніж ми говоримо про те, що, слухайте, давайте все відкладемо в сторону, будемо просто поклонятися. Послухайте, я дуже-дуже проактивна людина. Служіння в моєму житті займає, ну, майже весь час. Я ні в кому разі не, знаєте, не замінюю ці поняття. Але я хочу, щоб, можливо, ми сьогодні от змістили наш фокус на тому, хто ми. Написано, що Бог шукає поклонників. Бог не шукає працівників. Бог не шукає просто виконавців. Бог не шукає адміністраторів. Бог не шукає просто якихось людей, які повинні щось для нього робити. Бог шукає поклонників. Бог не потребує нічого з того, що ми можемо йому запропонувати. Твої пожертви, десятини, твоя праця, твій час, твої ресурси, твої дари і таланти – це все його і так. Тому він не потребує цього. Він не потребує твого служіння, якщо ми інколи просто думаємо, що я служу Богу і все, це моя, знаєте, от, частина, яку я віддаю йому. Якщо бути чесними, служіння нам потрібно. І я думаю, що активні служителі, ви зі мною погодитесь. Це для нас, але не для нього. Звісно, він цінує це, звісно, він приймає це, звісно. Але перше, на що він звертає увагу, це на те, що він шукає собі поклонників. Він шукає людей, які просто зможуть, знаєте, все відкласти в сторону, піти на ту гору, або, не знаю, в ту степ, або будь-куди, спуститися в свій підвал, або сісти на кухні і просто провести з ним час. Просто є команда прославлення, нема, є музика, нема, просто поклонятися йому, відкривати своє серце. Поклоніння – це стан нашого серця перед ним. Це благоговійний трепет у його присутності. Ви знаєте, як дуже-дуже просто відрізнити справжнього поклонника від несправжнього поклонника. Поклонник завжди буде такий переживати особливий трепет російською мовою, не знаю, як українською, вибачте, тремтіння, ну трепет, да. От таке, знаєте, особливе ставлення до Божої присутності. Ніколи справжній поклонник, він в Божій присутності не дозволить собі поводитись якось дивно, знаєте, там робити якісь речі, там, вибачте, там, втикати в телефон, якщо ми говоримо про справжню Божу присутність, вирішувати свої там діла, бізнес, там ще щось. Якщо ця людина відчуває, що о, Божа присутність, все залишає. Він просто, я хочу тут бути. І це, знаєте, те, до чого нам потрібно йти, рухатись і розвиватися. Як це робити? Апостол Павло дає дуже хороший рецепт. Єфесянам 5 розділ, 15-20 вірш. Отже, зважайте на те, як ви живете, і поводьтесь не як немудрі, а як мудрі, цінуючи час, адже дні лукаві. Я думаю, що ми, кожен з нас, ми особливо зараз цінуємо час, коли ми розуміємо, що кожен день, це можливо, як би це не звучало, але можливо, це наш останній день. І знаєте, ці періоди, вони навчають нас цінувати час. Тому не будьте нерозумними, а вникайте в те, у чому полягає воля Господа. Не напивайтесь вином, в якому розпуста, але будьте сповнені духом. І тут всі зупиняються, і починають знову дискусію, що так, все, тут написано про вино, про духа. Але що написано далі? Оце найголовніше. Розмовляючи між собою псалмами, гімнами, духовними піснями, співаючи та прославляючи Господа у вашому серці, завжди і за все дякуючи Богові і Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ви бачите тут інструкцію від апостола Павла? Як жити сповненим духом життя? Всі чогось, знаєте, концентруються увагу на от, не пий вино, але наповнюйся духом. І коли ви наступний раз це почуєте, спитайте цієї людини, а як? А розкажи мені, а як це робити? Бо апостол Павло, він тут дослівно розповідає прям інструкцію.
спілкуєтесь між собою псалмами, я не знаю, як це. Це треба не говорити, а співати один одному, да? Там, віршами, операми, якось так. Гімнами, духовними піснями. Тобто це просто, знаєте, от перелічує він, що ми можемо робити. Співаючи та прославляючи Господа у нашому серці, завжди і за все дякуючи Богові. Ось як ми можемо бути справжніми поклонниками. Незалежно від того, тут ти на сцені, в залі, вдома миєш посуд, або в окопі, або десь там в своїй роботі. Неважливо. Ми завжди можемо бути поклонниками Господа. Другий пункт. Поклоніння – це те, за що варто боротися. І тут я трошки зупинюсь на цьому, бо для мене це прям дуже, і ще раз можна сказати, дуже важлива тема. Ви знаєте, інколи ми ставимося до поклоніння, до хвали поклоніння, як до чогось такого, що робиться для нас. І, ну, давайте так скажу. Є люди, оці люди, які повинні зробити щось таке, щоб ми, от всі інші, щоб ми сьогодні піднялись на небеса, щоб ми сьогодні відчули щось особливе, щоб ми сьогодні пережили Бога так, як ніколи не переживали, щоб нас Дух Святий так торкнувся, щоб ми все, наше життя змінилося. І якщо цього не відбувається, то є ризик того, що ми можемо сказати, ну, не такі ви, ну, не дуже ви класні, щось мене, коротше, от, не працює. Але знаєте що, поклоніння – це те, за що варто боротися нам з вами, кожному з нас. Одна з найцікавіших історій, яка вплинула на весь хід буття нашого світу, для мене, власне, це історія падіння Люцифера. Ви знаєте, да? Ви ж всі віруючі, я так розумію. Да? Якщо ми віримо в Бога, то ми віримо і в те, що є така особистість, як диявол. Так от, Біблія дуже цікаву історію розповідає про Люцифера. Люцифер був ангелом. Таким самим, як і багато інших, і навіть краще, бо він був ангелом, який відповідав за прославлення на небесах. Він вів поклоніння, він був, я впевнений, найкращим з найкращих лідерів поклоніння. І якщо б ми зараз десь побачили там відео або якийсь запис, то я впевнений на 100%, що все, це був би просто найкращий досвід, який би ми мали. І він настільки з одного часу от піддався цій гордості і пихі, що Бог вирішив його скинути. Це цікава історія, можливо, там поспілкуєтесь про це потім якось. Але знаєте що? Цікаво те, що зараз диявол, сатана, він скинутий. Ісус його переміг, ми це знаємо. Але боротьба за поклоніння триває. Його боротьба за поклоніння. Він продовжує боротися за поклоніння. Він бореться з нами, щоб ми поклонялись не Богу, так як Бог того хоче, а щоб ми поклонялися Йому. І я зараз кажу не просто про те, що, знаєте, крайня точка, коли ми там всі там прям, ну, такі там сатаністи умовно. Ні. Його перемога буде навіть тоді, я маю на увазі диявола, коли ми просто перестанемо дивитись на Бога, і цього буде достатньо для нього. Я хочу вам показати одне місце, яке говорить про цю от битву за поклоніння, яка відбувалася у диявола. Матфія, 4 розділ, 8-10 вірші. Це третє випробування, яке Ісус проходив в пустелі. І от його ці вірші. «Знову диявол узяв Ісуса, повів на дуже високу гору і показав йому всі царства світу та їхню славу. І сказав йому, усе це тобі віддам, якщо впадеш ніц та поклонишся мені. Тоді Ісус відповів йому, відійди, сатана». Бо написано, Господу Богу твоєму поклоняйся, і йому єдиному служи. Хто з вас добре знає Біблію? Ну, більш-менш. Хто пам'ятає попередні два випробовування, які були у Ісуса? Пам'ятаєте? Скажіть мені, як Ісус реагував на них? Пам'ятаєте, там перше було хліб, да? Диявол йому запропонував хліб, бо Ісус був вже 40 днів в пості, дуже-дуже сильно зголоднів, і він запропонував йому, слухай, ну створи з каменю хліб. Як відповів Ісус? Ісус, абсолютно вірно, він просто процитував один з віршів з Біблії, і типу, і все. І на цьому закінчилася історія. Друге випробовування. Вже складніше. Крилля храма, да, і було таке, що ти, якщо ти дійсно син Божий, скинься, і ангели тебе понесуть, і ти докажеш всім, доведеш всім, що і вони почнуть тебе там поважати і так далі. Ісус відповідає так само. Він просто знову цитує вірш, і все. І знаєте, таке враження, що Ісусу взагалі байдуже. Але зверніть увагу, я сам, коли на це звернув увагу, для мене це було, ну, прям таким откровінням. Давайте ще раз прочитаємо цей вірш, останню частину. Ісус відповів йому,
відійди, сатана, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Я не такий емоційний, як пастор Андрій. Але знаєте, і мій син спить, він завжди спить, коли я проповідую. Нормально, так. Да. Але якщо б я був емоційнішим, уявіть собі, от написано, да, де воно? Відійди, сатана, знак оклику стоїть, бачите? Я думаю, що Ісус не просто йому сказав: відійди, сатана. Як ми читаємо: відійди, сатана, Господу Богу одному поклоняйся, йому одному служи. Мені здається, що там була така емоційний всплеск. Можливо, знаєте, Ісус повернувся до нього і сказав: відійди звідси, пішов геть звідси. Ти навіть не розумієш, на що ти зараз взагалі посягаєш. Бо поклоніння – це те, що належить моєму батькові. За поклоніння треба боротися, за поклоніння треба сражатися. Варто було лише сатані заговорити про поклоніння, як Ісус відреагував дуже жорстко, дуже безкомпромісно. Він навіть, ну знаєте, ніби іншими словами, він ніби говорить: послухай, знай своє місце, ось на це навіть не поглядай, ось на це навіть не думай робити замах. Тому дуже важливо нам усвідомлювати, що за поклоніння варто боротися. Сатана замахнувся на щось дуже важливе. Якщо б це не було таким важливим, просто хліб, знаєте, просто поїсти. Ісус йому відповів би так само: слухай, Господу Богу служи, і все. Він би просто йому, знаєте, парирував би, так як він робив це два рази до того. Але тут є оця от вставочка: відійди від мене, пішов звідси, не посягай на це тобі не належить. Ісус в цьому вірші для мене, знаєте, я бачу, що він сам бореться за це поклоніння. І далі він говорить про дві речі, які у наших взаємовідносинах з Богом дуже важливі. Господу Богу твоєму поклоняйся, вклоняйся і служи. Це те саме, що я вже говорив. Ми повинні дуже чітко розділяти, де ми служимо Богу, де ми зараз, ну, як би це не звучало, де ми зараз працюємо на Його полі, де ми зараз Його руки і ноги, де ми зараз Його працівники, Його служителі, але відрізняти той час, коли ми залишаємо це, і просто ми зараз тут Його поклонники. Не тому, що ми щось робимо, не тому, що ми такі ділові, такі поставлені у Божу волю, просто ми Йому поклоняємось. Ісус це розподіляв, і я думаю, що і нам варто це розподіляти. Бо в християнському житті, я це знаю по собі, інколи дуже важко тримати оцю грань. Бо ми служимо. Зараз, я знаю, ви дуже активні служителі, багато поїздок, багато служінь. Знаєте, можна сказати, що так в цьому і є моє поклоніння. Але ні. Давайте будемо тими людьми, які завжди будуть, знаєте, не дивлячись на те, який обсяг, об'єм роботи ми робимо, завжди знаходити час, щоб просто приділяти його Богу в будь-якій формі. Співати, поклонятися, молитися, проводити з ним час, просто бути з ним мовчики інколи навіть. Просто, знаєте, але в серці відчувати, що всі зараз з Богом один на один. Бог чекає від нас не тільки праці і служіння, а й часу, коли ми служимо. Я знаю, що ваш пастор, родина пастора, вони дуже сильно рухаються в сімейному служінні. І ми якраз запрошували його, щоб він ділився словом стосовно відносин. І ви точно знаєте, чули про цю книгу «П'ять мов кохання», бо я думаю, що він її теж там якось цитував або використовував. І знаєте, одна з мов кохання – це час. У моєї дружини це дуже виражена мова кохання. Час, коли яким я просто повинен з нею провести. І знаєте, скажу вам чесно, не завжди це такий якісний час якісного спілкування, що ми прям сидимо, спілкуємося, такі, знаєте, побачення, якісь такі речі. Інколи це просто час, яким ми просто сидимо разом. Там, десь там обійнялися, сіли і просто навіть інколи мовчики. І ви знаєте, інколи навіть цього достатньо. Можливо, це не супер, там, супер-мега-ефективний, якісний час, але це вже непогано. Так от, до чого я хилю? До того, що інколи і з Богом так можна. Не, знаєте, не завжди там прям молитися, прориватися, співати там. Інколи можна просто вийти десь, сісти на лавочку в парку, зараз вже тепло, можна це робити, і просто помовчати. І сказати: Ісус, я знаю, що ти тут поруч сидиш зі мною. Мені нема що сказати, мені нема... Але я просто хочу 5-10 хвилин побути поруч з тобою. І це вже поклоніння, це вже поклоніння. І останнє, третій пункт – хвала – це потужна зброя.
Ви знаєте, зараз ми живемо в такі часи, коли все навколо зброї. Ми всі експерти в зброї, я думаю, що не треба навіть перелічувати. Ми всі знаємо, чим відрізняється БМП від БТРу, і які танки кращі, які гірші, і які ракети як вибухають. Ми все це знаємо, хтось більше, хтось менше. Але інколи в церкві ми не знаємо про ту зброю, яку Бог нам дає, щоб ми могли перемагати в нашому власному житті. Ви знаєте, що ворог намагається знищити нас? І я зараз не про... Сусіда. Окей, нехай буде так. Я б у своїй церкві, я б сказав по-іншому. Ворог, тобто диявол, він хоче не просто нам нашкодити, знаєте, зробити нам боляче, зробити нам погано, зробити нам якось, щоб ми себе почували, не знаю, там, тоскливо, якось так. Ворог хоче нас знищити. Я хочу ще раз, щоб ми зрозуміли це. Ворог хоче знищити твоє життя. Фізично, душевно, духовно. Просто знищити тебе. Але у нас є зброя, якою ми можемо виступати і перемагати. І один з останніх віршів, Псалом 136, з 1 по 3 вірші. Спочатку він може бути не дуже зрозумілий, але я вам розкажу. «Біля річок Вавилона там сиділи ми і плакали, згадуючи Сіон. На вербах посеред міста ми повісили наші арфи, бо там поневолювачі наші просили від нас слів, піснеї гнобителі наші вимагали від нас радості. Заспівайте нам одну з пісень Сіону». Нехай цей вірш залишається, бо він, може, трошки не буде зрозумілий, але я хочу так поступово про нього поговорити. Ви знаєте, що Біблія, вона сповнена символізмів. Я дуже люблю читати Біблію, і не так. Я не люблю читати Біблію, я люблю досліджувати Біблію. Останній раз, коли я по-моєму, якраз минулої неділі проповідував в своїй церкві, я так і сказав. Я не люблю читати Біблію, знаєте, просто як художню літературу. Інколи... всі ці плани, я їх не люблю, знаєте чому? Тому що їх треба читати. А я інколи буваю так, ти візьмеш якісь там два вірша, і ти просто ту годину на них зависаєш. І ти паралельно шукаєш вже десятки коментарів, перекладів, і потім ти, йолки-палки, вибачте, пройшла година, а я два вірша прочитав. То що ж таке? У мене план вже там відстає там на 5 років, коротше. Що є, то є, чесно і відверто. Але я люблю досліджувати Біблію. І знаєте, я хочу на цьому вірші трошки зупинитися і докладно подивитися. Перше, ми так читаємо, знаєте, я думаю, що ми, якщо б 2 роки назад прочитали, ми просто взагалі пройшли крізь цей вірш. Там сиділи ми і плакали, згадуючи Сіон. На вербах посеред міста ми повісили наші арфи, бо там поневолювачі наші. Поневолювачі наші. Окупанти. Уявіть собі, можливо, не дай Боже, але, можливо, хтось з ваших рідних, родичів, друзів зараз під окупацією. У мене були і, на жаль, досі є такі знайомі, якісь, це не дуже близькі люди, але все одно, які перебувають під окупацією. Хтось в Мелітополі. Довгий час були і друзі з Херсону, які були під окупацією. Ви знаєте, ми так читаємо, поневолювачі наші. Такі, окей, далі читаємо. Окупанти. Життя зупинилося. Ви знаєте, я впевнений, ви знаєте історії людей, які пережили окупацію, і це жахливо. І от уявіть собі таких людей. Уявіть собі, наприклад, прямо зараз, якісь жителі міста Мелітополя, нехай буде так, або іншого міста, яке зараз під окупацією. І написано, що на вербах посеред міста ми повісили наші арфи. Що таке арфи? Тут багато символів в цьому вірші. Арфа – це основний інструмент прославлення, поклоніння, який був у єврейського народу. Це як зараз, напевно, гітара або клавіші. Арфа – це не просто, знаєте, оця от дринь, оця така от гарна картинка. Це символ. І тут арфа – це символ єврейської культури. Знаєте, хотів сказати, єврейського християнства. Нехай буде так. Так і є, по суті, так. Да. Арфа, це, знаєте, це просто знаряддя, це зброя, яка в них була. І написано, що вони взяли свої арфи, уявіть собі, взяти гітару, знаряддя, інструмент, зброю прославлення, хвали і поклоніння, і просто повісити її куди? Є ще, да, вірш? Куди повісити? Не просто на дерева, а на вербу. А що таке верба? Ви знаєте, що означає верба в Біблії? Дерево плачу.
Верба, дерево, ну, вона, в принципі, і навіть у нас в народі, да, плакуча іва і так далі. Символізм. Ці люди, вони взяли знаряддя, свою зброю і повісили на дерево плача. Тобто цим самим вони якби засвідчили про те, що все, ми здаємося, ми схиляємось, ми покорені і поневолені. І навіть далі написано, що вавілоняні, да, цей народ, який їх покорив, вони навіть знущалися над євреями. І таке враження, що вони підходили до них і говорили, ну що там, ви ж такі оце, там, позитивні, да? Ну все співайте, давайте, потанцюйте нам. Вони знали, напевно, про пісню «Мір'ям», знаєте, така прям була. Вони знали ще якісь там пісні. Заспівайте нам, давайте, де ж ваша радість, давайте, де ваш Бог? Хто з вас інколи відчуває такий самий претензії зі сторони диявола до нашого життя? Завжди. Чим більше ми співаємо пісень, і чим глибших пісень, я інколи на собі це відчуваю. І такі, знаєте, ти дійсно в це віриш? А ти дійсно, от те, що ти співаєш, це дійсно відображає твоє життя? Але подивись на себе в дзеркало, ти не такий. Ми співаємо, знаєте, раніше там особливо там, я любив ці, я і зараз їх люблю, пісні там, на російські, там, «Сильніше, чим життя, люблю тебе». Да? Да? «Сильніше, чим життя, люблю». А потім ти стоїш і думаєш, але це неправда. Або правда, або неправда. І це те, що ми відчуваємо. Або інші пісні, да, там «Я пойду за тобою там, до краю землі». І ти думаєш, я не можу вийти з власного під'їзду, сказати сусіду, а я співаю, що піду за тобою. Це те, що кожен з нас відчуває. Ви знаєте, вавілоняні підходили до нього і казали. І це не просто вавілоняні, це диявол сьогодні може підходити до тебе і говорити. Ну що, заспівай ту пісню, де Бог вірний, коли ти не бачиш цієї вірності. А пам'ятаєш ту пісню, ти співаєш, і там, де от Бог мій цілитель і так далі, але ж ти хворий. Ну давай, заспівай цю пісню, ну давай. Або, наприклад, заспівай цю пісню, де, знаєте, ми співаємо, танцюємо, радіємо, що Бог мій там забезпечує мене. Коли в тебе борги, кредити, і ти не знаєш, чим розплатитися за якісь там речі. Ви знаєте, що диявол робить такі самі речі в нашому житті. Він підходить, і він кидає такі виклики. Але якщо ти розумієш, що Дух Святий говорить сьогодні тобі, то навіть якщо ти в падінні, навіть якщо ти в хворобі, навіть якщо ти в якихось важких таких от періодах свого життя, я дуже прошу, не залишай свою зброю. І я не про гітару зараз. Не залишай свою зброю, не залишай своє поклоніння і своє прославлення, свою хвалу. Ти встанеш з колін, піднімеш свою голову і свій погляд. Ти можеш сказати дияволу, слухай, да, я зараз, можливо, не в самому кращому стані, можливо, не все в моєму житті ідеально, але я все одно знаю, кому належить моє серце. Я все одно буду прославляти мого Бога. Чому? Одна причина. Бо Він того вартий. Скажи зараз собі, бо Він того вартий. Бо Він дійсно того вартий. І це не залежить від обставин. Ми прославляємо Бога за те, хто Він є, а не за те, що Він дає нам або не дає. Ні, інколи ми дійсно прославляємо за те, що Він дає, але в принципі ми прославляємо Його за те, хто Він є. Зрозумійте, завдання диявола, я кажу це все в контексті того, що диявол хоче знищити нас. Так от, його завдання основне – поставити нас навколішки перед ним. Знаєте, от просто прибити. Так, щоб ми схилилися і сказали, добре, все, я вже нічого не можу, нічого не хочу, ти переміг, все, коротше, окей, нехай буде так. І інколи, на жаль, в деяких історіях йому це вдається зробити. В більшості випадків, слава Богу, ні. Але є інша грань, яку він хоче і інколи робить. Якщо йому не вдається поставити нас навколішки, якщо йому не вдається нас, знаєте, прибити прям, то він таки робить кроки, хоча б робить нашу хвалу і поклоніння такою, знаєте, дуже скудною, дуже такою от поверхневою, дуже такою посередньою. І саме тому ця тема дуже актуальна. Інколи, дивлячись на людей в церкві, знову ж таки, я відверта людина, я сам такий іноді. Я стараюсь над цим працювати, і я інколи ловлю себе на думці, що так, не треба таких речей робити, я зараз розкажу про що. Люди в церкві, в різних церквах, в харизматичних, традиційних, прогресивних, молодіжних, сучасних, не дуже сучасних, вони, в принципі, всі однакові, ну, плюс-мінус.
І я думаю, що одна з речей, яку от диявол, він так, знаєте, так от нашоптує нам і десь робить так, щоб ми це робили, це от наша, знаєте, скованість хвалі поклонінні, яка виражається от в нашій поведінці. Хто з вас любить бокс? Я трошки люблю, трошки розуміюся, трошки зовсім. В боксі є така, знаєте, фаза активна, коли суперник нападає, і він розкривається, і він лупашить, і він там робить свої там атаки, удари і так далі. Але більшість боксу – це коли обидва здорових парні, хлопці, просто стоять в блоку, бачили, да? І просто це ти можеш дивитися, хвилина вони стоять в блокі. Хвилина 30 вони стоять в блокі, там щось там. 2 хвилини, думаєш, так, піду каву собі зроблю, чаю. Приходиш, а вони все ще стоять в блоку. Опа, і знову в блок. Більшість частина боксу – це блок. І знаєте, інколи ми в церкві, ми в такому блоці. Не перед один одним, не перед людьми, а найжахливіше, що перед Богом, перед Духом Святим. І Дух Святий хоче прийти, знаєш, і, можливо, навіть вирішити твої питання, допомогти тобі, а ти в блоці. І знаєте, як виглядає цей блок? І це дуже, дуже, дуже розповсюджене явище. Я зараз нікого ні в чому не... Я скажу, я і сам такий інколи. І я думаю, чого так? Послухайте, наш Батько Небесний, твій Небесний Батько, він хоче прийти до тебе. Він хоче прийти до тебе, як до твоєї дитини, і просто взяти тебе за руку. Ви знаєте, що означає оця от поза, коли ми тягнемось до Бога? Це те саме, що маленька дитина підходить до батька, в моєму сину 2,5 роки. Як би він себе не вів, капризничав, не капризничав, хорошо, погано. Якщо він підходить, дивиться на мене, знаєте, все, твоє серце тає. Наш батько – найкращий батько. Якщо ми приходимо до нього, тягнемо до нього, кажемо, татко, я так втомився, візьми мене на руки. Ви думаєте, він не візьме вас? Ось чому ми підіймаємо руки. Не тому, що ми там, знаєте, слава Цезарю там і що ще. Тому що ми тягнемось до нього. Ми кажемо, батько, я хочу до тебе, візьми мене, обніми мене. І я розумію, що чоловікам це дуже важко. Мужчинам це дуже важко. Ну, як так? Але це треба робити. Ось чому Давид, не дивлячись на те, що він був таким... Уявіть собі, от Давид, це я на цьому буду закінчувати. Людина, яка, ну, перемогла всіх. Всіх перемогла. Найкращий воїн. В нього в оточенні найкрутіші воїни. Не то, що там спецназ, там, найкрутіші. І при цьому, оцей Давид, важко його уявити. Я, ну, не хочеться там вдаватися в деталі, але важко уявити, скільки людей він своїми руками перерубав. Його оточення. Ну, це жахливі якісь події, не хочеться навіть думати про це. Але в цей же час оця сувора, потужна, сильна людина, мужчина, такий, по-любому, знаєте, крепкий такий, і його оточення таке саме, знаєте, бодігарди всі такі. Вони могли бути звичайними такими, от взяти арфу і співати, і плакати, і говорити Богу якісь такі теплі речі. Це не заважало їм бути, знаєте, і в позиції там чоловіка, мужчини, скали і так далі. Скали не актора, а скали каміння. І бути при цьому поклонником, бути при цьому людиною, яка завжди може прославити Бога. І я на цьому, знаєте, хочу закінчити. І останній вірш, який я хочу зачитати, ви молитесь, да, в кінці, може там фончик, да, ні, нема. Якщо ні, то ні. Дякую, Ань. Я запам'ятав тебе на все життя. Останній вірш, який я хочу заспівати, співати сьогодні точно не буду, зачитати, і після цього хочу помолитися за нас і за себе. Аввакума 3:17-18. Цей вірш, от з моменту мого покаяння, з моменту мого взагалі зустрічі з Богом, чогось він став одним з найтаких фундаментальніших. І досі я протягом життя, я його, знаєте, повертаючись до нього, розумію, що чогось на цьому вірші моє життя так і стоїть. Хай навіть смоковниця більше не цвіте, нехай лозані горна не приносить, хай навіть висохнуть плоди олив, нехай не вродить більше хліба нива, кошари опустіють і ні худобини не буде у хліву. Та навіть і тоді радів би з того, що Господь зробив. Я святкував би Бога, бо Він Спаситель мій. Не дивлячись на те, що буде відбуватися, що відбувалося, що відбувається і що буде відбуватися,
Інколи люди питають, чого ви не поїхали з Миколаєва? Чого там, чого ще? Тому що було розуміння, є розуміння і залишається, і я впевнений, що буде, що Бог з нами. Чи означає це, що все буде ідеально? Ні. Коли ти лежиш і за 50 метрів від тебе, за 100 метрів вибухає С-300, ти думаєш, ну все, Бог, наступна десь буде ближче, тому я йду до тебе. Не все буде ідеально. Є багато історій в нашій родині, в нашому оточенні і в моєму житті взагалі, коли не хочеться розповідати, бо ти розумієш, що це виглядає так, ніби це програш, ніби це трагедія, ніби це, знаєте, в чомусь перемога диявола. Є такі речі. Ми не любимо про них говорити, ми не любимо, знаєте, ми хочемо хизуватися, показувати, дивись, нова машина, будинок, дивись, там церква зростає, група зростає, щось там зростає, дивись, там ще щось. Ми не любимо говорити про те, що, слухай, невиліковна хвороба, слухай, трагедія, слухай, якісь такі процеси. Але знаєте що? Якщо ми навіть в цьому навчимося і будемо прославляти нашого Бога, диявол ніколи не переможе. Не просто глобально, він ніколи не переможе в твоєму житті. В твоєму житті перемога диявола ніколи не станеться. За умови, якщо ти завжди будеш мати оце серце поклоніння, серце прославлення. Тому я хочу про це помолитися сьогодні. Я знаю, що це актуально для кожного з нас. Це актуально для мене. Це актуально для кожного з нас. Дух Святий, я прошу тебе прямо зараз доторкайся до кожного серця. Дух Святий, я дякую тобі за те, що ти на цьому місці є. І якщо ти є на цьому місці, то небеса вже є на цьому місці. Бо твоя присутність, вона така сама тут, як і там на небесах. Боже, я молю тебе про те, щоб наші серця, вони на 100% усвідомлювали це. Що наше життя тут, воно дуже швидко мине. І ми будемо там з тобою на небесах. А все, що ми будемо робити там на небесах, це прославляти тебе. Це бути в твоїй присутності, це поклонятися тобі, це пізнавати ще глибше, ще більше тебе, Батько наш Небесний. Просто бути з тобою всю вічність, вічність і вічність. І я прошу, навчи нас вже зараз цінувати це. Навчай нас кожного дня наближуватись до тебе. Я прошу тебе, відкривай наші серця. Я особливо хочу сьогодні молитися і відчуваю це за тих чоловіків, які є тут сьогодні. За сильних братів, за потужних. Я молю тебе про те, щоб їх серця, вони не були як камінь, як скла. Я прошу тебе, навчай нас, чоловіків, не дивлячись на те, що ми такі брутальні, сильні, замкнуті, щоб ми відкривалися в твоїй присутності, щоб ми могли будь-якого моменту підіймати свої руки, щоб ми могли плакати в твоїй присутності, щоб ми могли радіти в твоїй присутності, танцювати як діти, славити тебе, поклонятися тобі в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ти так сильно потрібен нам, Бог. Я молю тобі, Боже, нехай на житті в кожного з нас місце поклоніння і хвали займає найперше місце. Перше, ніж якісь служіння, якісь справи, якісь там наші намагання. Ти, Боже, ти займи це місце. Будь першим і останнім. Будь початком і кінцем. І не дивлячись на те, що буде відбуватися навколо, ми, як в цьому вірші, як говорив пророк Авакум, просто говоримо сьогодні ті самі слова, що я все одно буду святкувати Бога, бо Він Спаситель мій, бо Ти Спаситель мій. Ми все одно будемо радіти в Твоїй присутності. Які б там ракети не прилетали, що б там не сталося, Боже, ми будемо радіти, святкувати, бо ми знаємо, що ми Твої діти, а Ти наш Небесний Батько, і ми дякуємо Тобі за це. Ми славимо Тебе, Боже, ми поклоняємось Тобі на цьому місці. Ми підіймаємо наші руки, ми відкриваємо наші серця, і не лише тут, а й в нашому власному житті, в кожному дні, Боже, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, не просто нашій країні, не просто людям, Тобі слава, Боже, Тобі, Боже, слава Тобі, Ісусе, хвала Тобі, поклоніння, честь, велич, дякую Тобі, Дух Святий, дякую Тобі, амінь.